Здравствуйте, меня зовут Игорь, я CEO компании Lawyert. Мы занимаемся защитой интеллектуальной собственности B2B сегмента. Вот, немного о нашей команде. У нас команда из молодых и перспективных, как все говорят. Мы собрались вокруг крутой идеи и пытаемся с помощью этой идеи изменить мир и привести его к Web 3.0, где каждый будет уважать работу каждого и будет уважать заработок каждого. То, что касается нашего названия, то к названию мы пришли неспроста. Есть такой сериал «How I Met Your Mother», и там один из главных героев говорит постоянно «lawyered». То есть это урегулировано. Вот мы взяли для того, чтобы оставить оригинальность и все-таки использовать эту фразу, и убрали одну букву, и получилось Lawyert, название нашей компании. Всем привет. Що ж, поїхали. Всім привіт, мене звати Ігор, я юрист у сфері захисту прав інтелектуальної власності. А це Lawyert, система, що повністю змінить світ і змінить порядок захисту прав інтелектуальної власності в інтернеті. Про команду. Моя команда – це Ігор Хлудов, більше 5 років у сфері захисту даних, співзасновник. Роберт Сатурян, Net Software Engineer. Він працював більше 5 років в інтернаціональній компанії Ocean Ring Technologies. Анна Боярина, спеціаліст маркетингу. Яка існує проблема? Що ж, компанії щодня втрачають кошти через несанкціоноване використання їх прав інтелектуальної власності в інтернеті. Відповідно до Global Piracy Report, щорічно компанії втрачають від 20 до 35% втрат чистого прибутку. Які проблеми взагалі існують під час захисту прав інтелектуальної власності у таких компаній? Перше, це те, що компаніям дуже важко знайти відповідних фахівців. Друге, ці фахівці коштують дуже дорого. Третє, систематичний характер порушень. І, відповідно, додаткове навантаження на менеджерів компанії. Lawyert вирішує всі ці проблеми водночас, тому що ми повністю автоматизували процес захисту даних в інтернеті. Відповідно, в системі імплементовано дві парсингові системи, які автоматично знаходять порушуючий контент та видаляють його. Вони також знаходять уповноважену особу, яка має видалити цей контент. Також у нас є база даних скарг, яка, відповідно, формулюється автоматично та надсилається. І нашому клієнту лише необхідно вказати інформацію про продукт та уповноважену особу. Система видаляє все за 3 секунди. Наші переваги. Відповідно, найбільша перевага заключається в тому, що правовласник може захистити свій продукт в більшості юрисдикцій світу за значно нижчу ціну, ніж представлено на ринку, без участі третіх осіб. Наша фінансова модель, ми ліцензуємо програмне забезпечення і пропонуємо 4 різні підходи до захисту прав інтелектуальної власності наших клієнтів. Клієнтський ринок у 2021 році та й 2020 взагалом зростає експоненційно. Чому? Тому що в карантині найбільш розвиваючимися сферами є геймдев та ліцензування програмного забезпечення. Український ринок – 500 мільйонів доларів, світовий ринок – 900 мільярдів, і він щоденно зростає. Діючі клієнти. Вже зараз Lawyert захищає 19 продуктів клієнтів наших клієнтів. Відповідно, ми працюємо з компаніями від геймдев-індустрії до виробників побутових товарів. Вже сьогодні за допомогою Lawyert заблоковано більше 23 тисяч порушуючих ресурсів. Ми стали найкращою інновацією у 2020 році юридично за версією Гаазького інституту інновацій права. А куди підуть кошти? 40% ми витратимо, перш за все, на додання фічі до існуючого функціоналу, звертаючи увагу на фідбек, який ми отримали від наших користувачів. 40% – це маркетинг, 10% – це впізнаваність бренду, і 10% – це адміністративні витрати. Дякуємо вам. На жаль, таймінг. Тож так, переходимо до питання від комісії. А можете розказати про продукт, будь ласка, на прикладі кейсу якогось? От є компанія, тому що не зовсім зрозуміло, яким чином це все працює. Я можу повернутися назад. Дивіться, наприклад, беремо компанію, геймдев-компанію. У неї яка є монетизація? Люди заходять в гру, донатять, отримують певні речі, об'єкти, неважливо. Є
деякі, скажімо так, особистості, які в автоматичному режимі можуть моделювати ці об'єкти і продавати, скажімо там, на eBay, на інших платформах. Компанія не отримує зовсім нічого, тобто вона не отримує донатів. Ми знаходимо таке порушення, компанія нам дає продукт, який необхідно захищати. Ми знаходимо автоматично таке порушення. Що вони порушують? Що вони копіюють? Я не зовсім розумію. Вони, наприклад, автоматично генерують акаунти, наприклад. От, і продають такі акаунти. Дивіться, інший приклад – це програмне забезпечення. Компанія випускає програмне забезпечення для там нішової аудиторії якоїсь, і це програмне забезпечення під грифом «Crack» ви можете придбати на eBay чи на як цільових сайтах, які розповсюджують їх. Правовласник не отримує взагалі ніяких коштів. Але для того, щоб ви знаходили порушення, виходить, правовласник має загрузити вам якісь об'єкти, які він хоче захистити, правильно? Так, дивіться, розповідаю. Перш за все, інформація про компанію, потім інформацію про уповноважену особу, потім ми застосовуємо пошук по ключовим словам. У нас є blacklist, є whitelist. В blacklist ми включаємо всі ті посилання, які не потрібно блокувати за ключовими словами. Ну, це можуть бути статті, там, тому подібне інше. Все інше ми моніторимо і відповідно надсилаємо скарги хостинг-провайдерам, уповноваженим особам. Дякую. Декілька невеличких питань. Перше, через USAFE вже пройшло достатньо багато legal companies, які працюють з IP. Ви не думаєте, що цей ринок вже трішки переповнений? Хто ваші конкуренти? Це перше питання. Ага. Дякую за питання. Взагалі, з цього приводу ми не переймаємось. Чому? Тому що всі ті компанії, які існують, хоча їх не так багато, як ви сказали, це 10 компаній максимум у світі. Вони всі працюють у відповідних юрисдикціях. Тобто, якщо це DMCA.com, наприклад, наш конкурент, він працює в Штатах, він не працює в Європі. Інші, наприклад, ресурси, вони працюють там в європейських юрисдикціях, але не працюють в Штатах. У нас база скарг достатньо широка, ми можемо працювати з європейськими юрисдикціями, з американськими і тому подібне. І головне, те, що ми можемо дати користувачу, це те, що він може це робити в автоматичному режимі. Як працюють ці компанії, наші конкуренти, вони вручну отримують відповідні посилання, наприклад, на порушуючий контент, і вони, відповідно, юрист або менеджер, він бере скаргу, додає, підтверджуючи факт порушення, там документи, і все це надсилає. Ми це все робимо автоматично. Дякую. Кількість у вас клієнтів? Зараз у нас 4 B2B клієнта, це великі компанії, як я вже казав, це GameDev, одна юридична компанія, яка застосовує наше рішення для пришвидшення роботи, тому що навіть якщо юрист самостійно це все робить, це займає в нього від 40 хвилин. За допомогою нашої системи це 5-10 секунд, не більше, навіть з доданням інформації. Крім того, є такі компанії, як Husqvarna, наприклад, регіональний представник, яка намагається захистити також свій продукт на території ринку України від контрафактної продукції, яка розповсюджується. Ми також видаляємо подібні ресурси. От. І у нас десь в місяць приблизно 25-30 B2C клієнтів. Це інді-розробники, це паблішери книжок. Різноманітна вибірка насправді. Сподіваюся, відповів на запитання. А до суду ви подаєте, чи це вже на стороні клієнта? А що? До суду, якщо, ну, там... Ні, ми не юридична фірма, ми саме стартап. Тому що ми автоматизуємо певну частину роботи, іншим всім займаються професійні юридичні, там, адвокатські об'єднання, etc. І на що ви хочете тоді витратити грантові кошти щодо присіду? Так, ну, у нас є клієнти, деякі клієнти, з якими ми працюємо вже майже рік, і за цей період часу ми зрозуміли, що треба додати певні фічі,
відповідні фічі – це, наприклад, візуалізований парсинг, тому що наші клієнти хочуть бачити, як відповідно відбувається процес парсингу, які сайти туди потрапляють, тому що зараз у нас немає візуалізації, це робиться софтом і цього не видно. Наприклад, також наші клієнти хочуть, щоб автоматично було виключення з пошукових запитів Google, ми також додамо цю фічу. От це такі нагальні перші, які ми хочемо внести. Ну і відповідно багато дрібних, незначних, але таких, які потребують також імплементації в продукт. Дякую за презентацію. Дякую вам. Що повинно трапитися, щоб ви припинили роботу над своїм стартапом? Що повинно трапитися, щоб ми припинили роботу? Ну, я не знаю. Коронавірус не зміг вплинути на роботу над нашим продуктом. Я сподіваюся, звичайно, 21 рік він не буде таким, як 20-й, і буде simple. Але мені здається, що нічого не може вплинути на це, дійсно. Тому відповідь – нічого. Дякую. Можливо, ви вже відповіли, але все ж таки спитаю. То як відбувається блокування? Тобто ви пишете там хостеру, він каже, взагалі, наприклад, може нічого не сказати, там 24 години не відповідати. Тобто як відбувається блокування? Ну, дивіться, приклад з хостером, так? Ми знаходимо відповідну уповноважену особу, надсилаємо скаргу, якщо... Ну, ви куди, на адмінтек або там, ну, на те, що... Ні. Звідки ви берете контакт хостера? Це парситься. Про це я розповідав. Те, що не така велика проблема знайти уповноважений орган, як проблема в тому, що витрачається багато часу на те, щоб знайти абузні контакти, так називаємо. Тому ми їх парсимо автоматично. Тому що, так, все правильно те, що ви сказали. Якщо я, наприклад, на саппорт імейл там, хостинг провайдер відправлю листа, він ніяк не відреагує. Тому ми парсимо це і надсилаємо директно. Дякую. А якщо він не реагує, тобто яка частина взагалі от ринку порушників, вона розміщується на eBay, тому що ну, eBay реагує нормально, а яка частина на одному богу відомих хостерах? Так, ну, взагалі-то є така проблема, тому що є такі хостери, які слабо реагують на порушення. Відповідно, що ми робимо, якщо вони в відповідний період не надали нам відповідь, не здійснили дій, передбачених законодавством, ми, відповідно, звертаємось до уповноваженого в регіоні органу додатково. Це вже робимо ми руками. Тому що ну, в таких ситуаціях потрібен як кейс-ту-кейс підхід, і ми це робимо руками, надсилаємо, він після того, як до нього зверху звернулися, він, звичайно, все це робить. І хочу ще що додати, після пари таких рішень з нашого боку, вони відповідають значно швидше. Дякую. Добре, а в яких юрисдикціях це можна робити? Ну, тому що, наприклад, в Україні блокування інтернет-ресурсів – це дуже така інтересна тема. І що, ну, що, по суті, зараз у нас цензури в інтернеті немає. Немає. Ну, то ну, це якщо це цензура. Український хостер, то ви йому пишете, так. Він не відповідає. Що далі? Ну, відповідно, дивіться, законом України про авторське право передбачено, що якщо уповноважена особа, наприклад, адвокат, який має право засвідчити факт порушення, звертається до хостинг-провайдера, то він обов'язково має, по-перше, звернутися до порушника, по-друге, якщо порушник це не прибирає, він видаляє самостійно, тому що якщо він цього не робить, він стає співпорушником. І до нього можна звернутися точно так же з позовом. Тобто до нього можна прийти з рішенням суду? Ні. До нього можна позиватись, як до співпорушника. Тобто він порушує, він не реагує. Якщо не відреагував порушник, то має відреагувати хостинг-провайдер. Добре, дякую. Дякую. І ще одне питання. Можна ще раз? Просто ви сказали спочатку повністю автоматизоване, але я... Можна ще раз? Що іменно автоматизоване, що не автоматизоване, і то, що автоматизоване, в яким образом? Дивіться, яка ситуація? Як працює юрист, який захищає права інтелектуальної власності? Клієнт йому надає посилання на, наприклад, якщо ми про інтернет, звичайно, говоримо, надає посилання на порушуючий ресурс. Юрист
спочатку знаходить відповідного хостинг-провайдера чи іншу уповноважену особу. Потім знаходить аб'юзні контакти, тому що тут потрібен директивний підхід. Після цього заповнює скаргу відповідними даними. Так, у нього є шаблон, але він їх заповнює руками. Після цього він додає, робить скріншоти, які підтверджують факт порушення. Після цього додає POA, документи, які підтверджують факт того, що він представляє цю компанію. Після цього він це все надсилає. Це займає дуже багато часу. Ми це робимо повністю автоматично. Окей, дякую. Дякую вам. Якщо на питаннях все, дякуємо вам. Дякую.